Захарастилася так, що по драбині через балкон залазить до своєї квартири на другому поверсі. Жінка мешкає з братом, матір'ю і трьома псами у крихітній однокімнатці. Сусіди, кого тільки не викликали, аби позбутись у під'їзді смороду, мотлоху і тарганів. Одеські комунальники приїздили, розбирали непотріб, але цього вистачає ненадовго. Що робити в такій ситуації, дізнавалася Анастасія Кожушко. Це відео, як 65-річна жінка драбиною дереться на балкон другого поверху, зафільмували сусіди. Кажуть, через двері вона у квартиру потрапити вже не може, бо все захаращене мотлохом аж по стелі. Під самий потолок вона тащить з мусорників пакети, забиває квартиру. Вонь невиносима. Добре, що зараз закрита двері. І ця вонь йде на вулицю. Але якщо піднятися вище етажом, то ця вонь буде відчуватися. Літом в жару, в гнієнні, це просто як на свалці. Сусіди розповідають, разом із Вікторією у невеличкій однокімнатці мешкають її брат і мати. Старенька на двір зовсім не виходить. Брата я бачив, мать давно не бачив, але пенсію приносять їй. А ще разом із родиною живуть три собаки. Господиня їх не вигулює, тож тварини випорожняються просто у кімнатах, як і самі мешканці. Усі комунальні послуги за несплату вимкнули ще кілька років тому. Нам вдалося заскочити господарку квартири вдома, і вона навіть погодилася до нас спуститися. Вікторія каже, залазить до квартири через балкон, не через захаращення. Їм, мовляв, замок у вхідних дверях зламали, і мотлуху до квартири вона нібито вже не тягне. То сусіди її обмовляють. Який мусор? Якщо мій світер, це мусор, от її квартира. Вона хоче гроші і квартиру. Місцеві комунальники про цю родину знають. До них зі скаргами постійно звертаються інші мешканці. Кажуть, вже тричі вивозили з квартири сміття. Утім, через кілька днів Вікторія знову його наносила. Ми вивозили з машини, тобто ставили жителі два рази і ставили нову двір, щоб запах в квартирі не був. Там відключені всі комунікації, які можливі. Холодна вода, електричество, газ, там захламлена квартира просто під потолок. Ми останній раз, це десь місяця півтора назад, тобто коли собак визивали, забирали собак, її служба там, ну, по отлову, потім витаскували мусор, скільки могли. Після звернення нашої знімальної групи комунальники пообіцяли днями влаштувати толоку та вивезти непотріб із квартири. Тим часом сусіди, яким вже набридло нюхати сморід і жити в антисанітарії, звернулися до адвокатів та збираються позиватися із Плюшкіними у суді. Є 116 стаття житлового кодексу, яка дозволяє виселити людей, содержащих жилье в ненадлежащем состоянии, без права предоставления жилья. Вот на этом мы будем стоять и настаивать. Анастасия Кожушко, Євген Рапунько, програма «Вікна», СТБ.